Поліна, як би мені не було страшно поставити це запитання, скажи, хто твій улюблений актор? Ну? Джекі Чан. Господи, ти боже мій. Я даже із-за этого пішла на карате спеціально. На ньому жодного живого місця не залишилось. У нього ж перелам лодыжки один раз. Перелам, чого там? Всіх пальців. Всіх пальців 20 разів. Ніс три рази. Ніс три рази. І купу інших вивихів, розтяжень і інших нюансів на зйомках. В общем-то, проще сказати, що він не ламав. Волосы. А что еще из зарубежных звезд ломали на концертах или на выступлениях, узнавайте в нашем следующем сюжете. З покоління в покоління селебриті з усього світу передають одну істину. Бракує слави – костиль тобі в руки. Варто лише більш-менш впізнаваному обличчю засвітитися на людях у гіпсі, як воно одразу ж стає об'єктом полювання усіх глянців. Поп-конвеєр вигадав такі історії і аж сльозу пустив. От раніше були травми, не соромно розповідати. Сильвестр Сталоне, який без допомоги дублера здійснював сходження на гори в Афганістані або управляв гелікоптером, одночасно стріляючи з лука. Чи Холі Беррі, яка під час знімань ламала ногу, руку та навіть отримала неабияку травму голови. А зараз тільки й чуєш. Ріс Уізерспун травмувала щиколотку, Джесі Джей підвернула ногу, та ще й примудряються зробити з цього справжнісіньке шоу. Поп-конвейер же залюбки нагородить тих, у кого це вийшло найбільш ефектно. Акторка і співачка Демі Ловато зламала ногу після того, як невдало приземлилася у себе вдома. Ох, не знаємо, Демі, що ти там виробляла, але гіпс у тебе стильний. Марая Керрі свою колегу обскакала, принаймні в гламурності. Нещодавно вона травмувала плече. І тепер співачин образ доповнює фіксатор, прикрашений стразами та пір'ям. А Крістен Стюарт і взагалі відвідала 85-ту церемонію вручення Оскара в обнімку з милицями. Бред Піт, певна річ, такої розкоші дозволити собі не міг. Тож, коли він травмувався після лижного сезону, розгулював, опираючись на стильну тростину. Ну а першість нашого рейтингу травматичного епатажу посідає, ну, тут, мабуть, без сумнівів, Леді Гага. Увесь світ переживав разом із бідолахою її травму стегна. Що тут скажеш? Перемога заслужена. Адже хто би ще зміг перетворити на модний тренд навіть інвалідний візок?